Ось у цьому будинку на вулиці Лізи Чайкіної, 55, у другому під'їзді вчора в одній із квартир знайшли мертвим 5-місячного хлопчика. Його матері Юлії 25 років, розповів журналістам Суспільного її вітчим Максим. Чоловік каже, о 15:50 вчора падчерка зателефонувала його дружині та повідомила, що її син Богдан помер. Позвонила своїй мамі. Так і так умер Богдан. Зателефонувала вона своїй матері. Каже, так і так померла дитина. Мати каже, викликай швидку, викликай лікарів. Я нічого не знаю, нічого не тямлю, додому не піду. Ну і природньо дружина прибігла, потім я. Викликали швидку, швидка викликала поліцію. І вийшло так, що коли прийшли, дитина була вже мертва. За офіційною версією лікаря швидкої, він подавився. А там сьогодні розтин покаже. Коли приїхали судмедексперти, лікарі сказали, насильницької смерті немає. Ані синців, ані ссадин. Жодних побоїв. Нічого не було. Того ж дня пізніше 25-річна Юлія прийшла до батьків, каже Максим. Вона вже потім прибігала к нам додому. Просто прийшла к нам додому, сказала, я замерзла. Вона вже потім прибігла до нас додому. Просто прийшла до нас додому і сказала, я замерзла. Все. І, звичайно, поліція почула. Я зробив вигляд, що ми зараз приїдемо. Ніякої поліції немає. Оперативна група виїхала. Нічого страшного, просто її взяли на допит. Вона була у районному відділенні поліції. Я вчора з нею в поліцію їздив. Їй швидку викликали. У неї був такий стан афекту, що в неї навіть не могли нічого запитати. Сказали у відділенні поліції, що сьогодні будуть надалі допитувати. Окрім померлого 5-місячного сина, у Юлі є старший, якому 4 роки. У квартирі вона жила з дітьми, розповів вітчим. Мама хороша мати, як всі мами. Нормальна хороша мати, як всі мами, як всі молоді мами. У неї був просто шоковий стан, стан афекту. Як пояснили в районному відділенні поліції, що в стані афекту просто людина не тямила, що вона робила. Кореспонденти Суспільного намагалися поспілкуватися з жінкою, але дверей квартири ніхто не відчинив. Ми їх особливо не бачили, вони там ходять, там тільки ребенок, разве що от бачили. Ми їх особливо не бачили, тільки дитину бачили. Що виходив, так, а самих батьків щось не знаю, особливо не було. Дитина нормально виглядала. 4-річна, він часто, дуже часто гуляв. Вчора взагалі нічого. Я взагалі весь день був вдома, в мене дистанційно. Я взагалі нічого не чув. Ні криків, нічого не було. Я нічого не слышала, як буду. Я нічого не чула. Вдома навіть не звертаю увагу на звуки тощо. Жахливо. Я б, напевно, свідомість там би одразу втратила, якщо б дізналась таку новину. 23 листопада близько 16 години до відділення поліції номер 1 Запорізького районного управління надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир по вулиці Лізи Чайкіної виявлено труп хлопчика 5 місяців. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Під час огляду трупу будь-яких тілесних ушкоджень та ознак насильницької смерті не виявлено. На теперішній час триває проведення судово-медичної експертизи. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.